можна. Господар цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати. Від душі колядувати вам добро побажати, щоб у вас у цьому році, щоб нажилися статки і здоров'я, і здобутки, все, що посадили, щоб багато уродило, щоб її осіпилось, щоб щасливо вам жилось. Я колядник хоч куди, маю гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви мені на свято накривайте стіл багато. Смак ковбаски, сиру трішки, можна яблук і орішки. Тортик пращкий солоденький, ну і цукерочок двіжменький. Я бажаю всій годині дні яскраві теплі мені. Хай Господь дарує вам раду, сім'ю Тойоту Прадо. Щоб завжди було у пані, побажаю ще й Феррарі, замок в Австрії та Римі, де басейн аж чотири.